Окрім земельної реформи, цілий шквал критики викликав проєкт нового закону про працю. В уряді стверджують, що він допоможе створити мільйон робочих місць протягом найближчих років. Чим же тоді обурені опоненти? Про це у наступному матеріалі. Осучаснити трудові відносини та відмовитися від старих, ще радянських норм – така головна мета проєкту закону про працю, кажуть в уряді. Ще восени у парламенті говорили про ухвалення нового трудового кодексу. Утім, тепер документ вирішили скоротити до закону, аби все пришвидшити. Лише 12,8 мільйонів з 28,5 мільйонів українців працездатного віку працюють легально. Про що ми говоримо? Про який захист? Половина з нас працездатного віку або працює десь в іншій країні, або працює нелегально, неформально. І таким чином, інколи ми працюємо в інших країнах або з іноземними компаніями, але не захищені трудовими правами, не захищені угодами. Мета цього законопроекту – допомогти людям легше знайти роботу і більше заробляти насправді. Відтепер в Україні може з'явитися ціла низка нових трудових договорів. Приміром, сезонні, учнівські та короткострокові. Законопроект має захистити українців, які працюють ненормовано, на фрілансі або ж взагалі віддалено. А платити і отримувати зарплату в конвертах стане невигідно, запевняють автори. Ми маємо багато на папері пільг, але низьку заробітну плату чи низьку вагу заробітної плати у виробленої продукції, закріпивши в законодавстві мінімальний захист на рівні європейського захисту, отримати високі або більші набагато заробітні плати, ніж вони є наразі. Ми маємо зробити такий самий економічний прорив. Та от критики законопроекту запевняють, документ насамперед захищає роботодавців, а не робітників. Є така норма, яка дозволяє роботодавцеві звільнити працівника, власне, попередивши його у строк від 15 до 90 днів про майбутнє звільнення. Дозволяє сторонам змінювати істотні умови трудового договору, розмір заробітної плати і система, власне, її виплати і її обрахунку. І що далі такого страшного? Якщо працівник не погоджується, роботодавець може звільнити цього працівника. Документом незадоволені і профспілки. Кажуть, проєкт розробили, не врахувавши їхню позицію. Новий трудовий кодекс передбачає можливість звільнити будь-яку просту людину без згоди профспілок. Я 5 років боровся, аби подібні речі не прийшли у Верховній Раді України. Нам це вдавалося. Я пропоную парламенту України, уряду України знайти спільну мову з членами профспілок, з їх лідерами, створити міжрегіональну раду лідерів профспілок при Комітеті соціальної політики. Пояснити людям свої мотиви. Альтернативний законопроект разом із профспілками розробили в опозиції. Трудовий кодекс, який зареєстрований правительством в парламенті, нарушає статтю 22 Конституції України. В першу чергу це стосується, що будуть дані дополнительні повноваження роботодателям, як звільняти людину, навіть без виплати компенсації, як збільшувати трудовий день, як робити договори по трудоустройству временними, а не постійними, як можна буде звільняти жінок з дітьми з гораздо сокращеною процедурою, як можна буде не доплачувати сверхурочні людям гроші, як можна буде вже во время трудового договору пересматривати умови такого договору, що, відповідно, буде значно ухудшать существуючі трудові отношення в нашій країні. Чи дослухається у монобільшості до профспілок та колег із опозиції, стане відомо вже на початку лютого. Саме тоді парламент має взятися за розгляд трудового закону. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер.